Ситуація з дошкільними навчальними закладами на Рахівщині – одна з найгірших в області. У свій час через малу кількість дітей у регіоні багато дитячих садків закрилися. Тепер же малят набагато більше, ніж можуть вмістити існуючі заклади. На сьогоднішній день Рахівщина знаходиться чи не на останньому місці щодо забезпечення дошкільною освітою. По місту цей показник сягає всього 33%. У будівлі, яку тепер реставрують і де планують розмістити ДНЗ, колись розташовувалися австрійські казарми. Потім її використовували під дитячий садок. Однак в 90-х роках минулого століття через закриття картонної фабрики, що знаходилася поряд, заклад став непотрібний. Люди втратили роботу і, відповідно, оплачувати садок для дітей стало дорого. Тепер же черга в ДНЗ немала. Ми маємо 62 дітей, які потребують садочка. Різного віку, і двох, трьох, і чотирьох навіть є дітки, які не попали в садочок в цьому році, так. І навіть п'ятирічного віку є діти, які ми не прийняли, бо у нас група дуже переповнена з п'ятирічками. Гроші на відновлення дитячого навчального закладу, за словами міського голови Рахова, чекали дуже довго. Вдалося їх отримати за рахунок державної субвенції. Чи народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці за його ініціативи вдалося отримати кошти з державного бюджету. Кошти в розмірі 3 075 000, і саме за ці кошти ми сьогодні проводимо цей об'єм робіт. Заклад планують відкрити до кінця цього року. Варто сподіватися, що його запуск стане початком позитивних змін, а саме появи ще більшої кількості дитячих навчальних закладів у краї.